Кабінет міністрів України схвалив проект угоди про вільну торгівлю між Україною та Ізраїлем. Про це повідомляє прес-служба Мінекономрозвитку. 21 листопада Кабінет міністрів України ухвалив проект угоди про вільну торгівлю між Україною та Ізраїлем та уповноважив першого віце-прем'єр-міністра, міністра економічного розвитку і торгівлі України Степана Кубіва підписати її. Розробляти угоду почали 2015-го. За підрахунками Мінекономрозвитку, у найближчій перспективі збільшиться український експорт до Ізраїлю, а також поліпшиться сальдо торгівлі України з Ізраїлем. У Мінекономрозвитку наголошують, що дія угоди поки не буде поширюватися на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим, Севастополя та окремі території Донецької та Луганської областей. Українська журналістка отримала міжнародну премію за свободу преси 2018. Високої відзнаки удостоєна журналістка громадського телебачення Анастасія Станко. Вона стала першою українською медійницею, яку нагородили цією престижною премією, повідомляє Радіо Свобода. Думаю, що це премія насправді не мені. Просто я, можливо, уособлюю цього року всіх журналістів, котрі стараються об'єктивно висвітлювати все, що відбувається в Україні. Жаль, у своїй промові Анастасія Станко зазначила, що українські журналісти опинилися між двох вогнів: Росія з її пропагандою проти України та український уряд, який каже: не кажіть усю правду, коли в нас війна, усю правду скажете, коли закінчиться. Міжнародну премію за свободу преси вручають журналістам з усього світу, які демонструють не тільки відданість професії, але й відвагу у своїй роботі та захисті права на свободу слова, попри напади та погрози. Британія відрядить до України корабель військово-морських сил та своїх військових. Міністерство оборони Великої Британії збільшить військову підтримку України, яка продовжує боронити свої східні території від посягань Росії. Про це повідомляє The Telegraph. Міністр оборони Гевін Вільямсон заявив, що Велика Британія збільшить військову підтримку України у той час, коли країна продовжує боротися з російською агресією. За інформацією видання, йдеться про розміщення в Україні додаткових військових та корабля Королівського флоту для захисту свободи і демократії. Крім того, британські військові будуть тренувати українські спецпідрозділи та морських піхотинців. До України також спрямують корабель гідрографічної розвідки Військово-морських сил Великої Британії HMS «Ехо».